Dzień dobry. Dzisiaj rozmowa będzie o nerkach. To jeden z najważniejszych organów w organizmie człowieka, bez pracy którego nie można funkcjonować. A problemy z tymi z nerkami jest bardzo dużo i jest dużo chorób i dużo jest na dzień dzisiejszy przy naszej też cywilizacji i rozwoju medycyny jest dużo niewyleczalnych chorób. I jak pomóc sobie, żeby albo nie chorować, albo wyleczyć to, co jest. Wyleczyć człowieka może tylko on sam. To tego trzeba trzymać i pamiętać o tym. Także jeżeli wy będziecie dbać o swoich nerkach, to oni będą dbać o was. Także ja wam tylko dam wskazówki, jak można to zrobić w domowych warunkach i co można zrobić. Bo w swojej praktyce ja spotkał dużo pacjentów, u których byli problemy na przykład z nerkami, a oni leczyli na przykład kręgosłup. I te problemy z kręgosłupem leczyli latami i nie zwracali uwagi na nerki, które dokuczali, byli głównymi. Ніхто не виключає, що у чоловіка може бути десяток різних проблем, те саме з кренгасупом, але мало хто діагнозує то, що направда є проблема, в чим головніше. Головніша проблема, наприклад, в нирках, а буль, який йде до кренгасупа, то йде, промінює там в каженчики, і чоловік мислить, що твоє кренгасуп болі, і лятами лечить проблем. Нескутечні, відома справа. Была такая ситуация даже не один раз, когда приезжали пациенты с проблемами с ставами, а им лечат ставы. Были проблемы с простатой або с укладом кобецем, им лечат то, а на самой справе то проблемы были венцей с нерками. И на день дзісейший я повім же менше як половина є помилок в медицині, коли лечать одне, а діагнозують друге, а на самій справі проблем в третьому. Також, якщо ви хочете, направда, щоб щось у вас працювало добре, і нерки теж, то треба їх практично профілактично о них дбати і не бачити на те, що там є, як є. То треба вжити, наприклад, то, що я думаю, профілактично, і тоді будете здоровими. Що уможливає допомогу з проблемами з нерками? Я вживаю у своїй практиці, можна повідати, одне головне таке зело, яке уможливає змінювати стани запальні або їх зліквідувати в цілості. Вылечить вели проблем, которые споводовались проблемами, то есть зело червоная боровка. Листья, альбо даже сами овощи червоной боровки барза добро делают на и мочепентно, и для станов запальных, которые там есть, барза добро делают. И ежели пить хербатки с тих зел, з того зола, то дуже добре буде для здоров'я. Ще хотів би порадити найвеликший овоц, який є, то арбуз, і він дає теж дуже добре здоров'я неркам. Також, якщо для тих, хто вживає арбуз, то дуже добре і скутечно діляє. Єдин тільки проблем, що на день дійсніший жадко знали з того арбуза, який дає здоров'я, бо часами там тілі сродків хімічних дали в його один роз, ну то можна віці себе отруть. Є ще дуже добре діляє сочок з бжози, не самовіто, дуже добре діляє, і очищає нирки, і розпускає камінні фактично. Є дуже добре вчитися у стану запальних нерках. І то треба вживати. Велі на сході роблять по весні
takie dziurki w brzozie, kiedy tylko śnieg schodzi. I w ciągu paru tygodni cieknie ten soczek, trzeba go użyć i można даже zamagazynować, dać go, na przykład troszeczkę cukru, dać jeszcze rodzinki na przykład i on będzie jak kwas, taki kwasny i też on bardzo dobrze. Najlepszy jest dla nerek to w postaci świeżej, no, nie dużo źle, jeżeli on będzie jeszcze później, w ciągu pół roku on może magazynować jako kwas. Co jeszcze bardzo dobrze dla nerek? To jest takie zioło polpala, które wcześniej do mojego przyjazdu do Polski nie jedna osoba w całej Polsce, nawet można powiedzieć i Unii, nie wiedziała o tym, że takie zioło istnieje. Ja dał jemu dużo reklamy i naprawdę to działa. To zioło polpala. I nawet był w Indiach i jeden miejscowy tam człowiek, ну, я его здиагнозував, повідомив, що у нього проблеми з нерками і треба вживати то зіло. Він пільно входив в комурку, побачив, що то в інтернеті є на тему того зіло. Оказалось, що то зіло входив у 20 найліпших зіл Індії, а єдночесні дуже жадко знана то зіло в самій Індії, бо 90% експортують. Także tam rośnie pod nogami to zioło, a mało kto wie jego właściwości. Także to zioło rozpuszcza faktycznie kamienie i jak to używa nawet kilka dni, tam 3-4 dni, to już widocznie jak moc taka mętna i jeżeli tak zostawić na nos na przykład i to albo na dzień, кілька годин, побачите, що там є, ну, пол сантиметра, даже сантиметр таких такого пяска, который застає по вживанню того зіла. Діяли на 100%. І я поразив на день дійсніше, то кожному поуживати то. Профілактично, щоб очистити енергію. Дуже добре була вода мінеральна на Україні. То есть такая местность Трускавец, и там и была вода такая Нафтуся и Маруся. Я там еще 20 лет тому был и профилактично тоже уживал эту воду, барза мне подобалась, супер дело. И был 2 лета тому, оказалось, как приехал, забачил, что нема этой воды. Воду доставят целый час, как бы, видите, там пьют, але нема властивости ни на 1%. То осталась только реклама от этой воды. Также целое место фактически на день десейший стратило свою репутацию с тем же вода выпили. Ну, выпили нормально. Жудло фактически вычерпалось и нема этой воды. Ну, что сделаешь? Также жалость, что нема, але ну ніц не порадиш. А була, направда, вода несамовіта, одна з найліпших на світі, яка і розпускала каміння, і лечила дуже проблеми з нерками. Також я би порадив ще одну річ, яка в моїй практиці дуже людям помогла в ситуації, коли у них були проблеми з нерками. Ежели я, наприклад, радив таке свідчення, яке треба для того, щоб направити крингасу, пінний ножом, де я даю тільки одне свідчення, яке допомагає дуже організму. Я велі не даю тільки то свідчення і лічу, що без нього ну, тяжко щось вилечити. Також то свідчення є обов'язковим, я лічу, і для для урухомлення функції нерок і для видалення каменів. У мене були в практиці пацієнти, які пізні, коли я радив їм, наприклад, зліквідувати проблеми з крингосупом тим свідченням, вони приходили до мене і дуже моцно дякували в зв'язку з тим, що не тільки з крингосупом поліпшився стан, але ще
Дуже поліпшився стан в зв'язку з тим, що вони позбавились камінні грубістю до одного сантиметра, велика камінню їх повиходила з нирок. Вони були в шоку, лікарі були в шоку, питали, що робили, як то можна було того позбавитися, на самій справі то звикле освічення. Я зараз вам покажу, хоча воно мені є на стороні, я чесно удостомкняв, але не вірю, мовлю, в всіх таких властивостях того свічення. То не самовіта жеч, яку треба робити профілактично кожному чоловіку в своєму житті. Треба сісти так далі на лужку. От. І щоб ноги були оперті об лужка. І робити таке свічення. І забачте, щоб так шибко до тилу. Тим час одна нерка стискається, друга розлузняється. І якщо ми так будемо робити, то поволі-поволі ті каміння знайдуть свою дорогу і поволі-поволі їх буде випихало до пенхежа і далі. В час тих свічень є можливо, що буде трошечки яка-колік буль, або навіть яка крев, але то нормальний процес, то хвильовий процес, а ульга по тих всіх процесах оздоровлення і очищання буде дуже моцним подзінькуванням вашому здоров'ю. Так що не треба того страшитися, треба то вживати. І пам'ятайте, що нерки – то дуже важливий орган, без якого чоловік фактично не може функціонувати. Дуже людей даже не ведає, що часами ті каміння, які самі по собі виходять, і вони застаються в пшеводах мочових, а то свічення, наприклад, єдине, яке можливість видалити ті каміння. Бо ви, коли так робите, то в тій ситуації моч випихає всі ті каміння не тільки з нирок, а й з тих пшеводів. Мочових. Так же, ну, я вам дав вели апарат. Хотів би обов'язково ще повідомити вам, що вилечити самим собі нерки не мав шансів ще без єдної підстави. Я роблю то все комплексово і раджу все робити комплексово. І, наприклад, без вилечення вантроби, без очищення вантроби, без очищення еліт нема шансів щось рушити в тих нерках, бо ефекту буде дуже мало або вагулі не буде. Без головної лабораторії, яка є вантроба, без її очищення в організмі нічого не можна змінити. Так що я би радив, якщо хто хоче, можна вживати все, що я мовив, але тільки при пшеварунку, щоб перед тим всім треба вжити очищення еліт, і пізнє очищення вантроби, наступне тільки йде вже очищення нерок. Такі засади є. Кожен можна робити, як хоче. Для того жадка, які-кольвік ефекти має чоловік, коли він лечить тільки то, що болі. Як болі нерка, він мислить, що це треба тільки то лечити. На самій справі ні. Ця нерка по самій по собі жадка болі, і чоловік не може зрозуміти слово його болі, бо таке буль є, коли є стан запальний, і сама, можна повідати, скурка, в якій є нерка, тільки там може боліти, або пшеводи. А на самій справі сама нерка, вантроба і слізьона, вони не мають укладу нервового. І в тим є дуже проблем, з тим же вони не болять самі по собі, камурки не мають укладу нервового. І тут є проблем з тим, що коли вони моцно вже ушкодзони, то втеді розпочинається буль. Так же кожна буль, яку промінює десь, часами то вже дзвон не того, що розпочинається, а дзвон того, що то вже дуже і дуже проблем. Так що прошу уважати і не тягнути до того часу, коли щось буде боляло. Рубте профілактично то, що треба. Очищайте свої нажонди. То головна підстава в кожному здоров'ї і в кожному, у кожного чоловіка. Найдентіше, як найбарше.
Bez oczyszczenia organizmu nie ma szansów na żadne uzdrowienie. Pamiętajcie o tym. Bardzo dziękuję za uwagę. Zdrówka, szczęście, wszystkiego najlepszego. Dziękuję bardzo, do widzenia.